таке? Ні, ну це просто компрометуючі знімки, розумієш? Ти можеш продати їх в журнал Le Figaro, Gazette dello Sport. І все. І все, я вже не буду прем'єр-міністром Франції. Розумієш? Це розумієш чи ні? Що все, я не стану прем'єр-міністром Франції. Я не зійму... We need a backup. Fuck you, bitch. Я не займу більше місце Ніколі Саркозі. Коля Саркозі залишиться, розумієш це? Коля. Коля. Пішли.